Ми вже на нашій кухні, як завжди, готові чимось смачненьким вас пригощати. Сьогодні буде це яєчня на тостах. Що для неї потрібно, Аліса Іванівна? Звичайно, нам треба яйця, ми їх вже помили, обробили, хліб для тостів, сир, шинка, масло вершкове, ну і, звичайно, спеції. Отже, для незвичайної яєчні на тостах нам потрібно хліб тостовий 9 шматочків, яйця 9 штук, сир 200 грамів, шинка 200 грамів, масло 100 грамів. Такий стандартний собі набір для сніданку, але ми його нестандартно використаємо, так? Так, приготуємо знову ж таки якісь дуже цікаві страви. Кажіть нам, що потрібно робити. І так, треба намастити нам хліб вершковим маслом і укласти на деко. Хто буде це робити, дівчата? Хто хоче намазувати хліб? Можете? Вмієте? Давайте тоді поміняємося місцями, дівчатка, міняйтеся. І будемо з вами готувати. Достаємо деко, хліб для тостів, масло вершкове. Як, звичайно, бутерброди вдома робите? Будь ласка, зможете так зробити? Отако змащуйте і потім змазаною стороною укладаємо на деко. Змазаною стороною укладаємо на деко. Під час запікання масло буде розігріватися і наша скориночка, ну, хлібна сторона така, що буде змазана, вона буде запікатися, зарум'януватись, так? І буде дуже смачна така скоринка. Дуже смачно буде. Будь ласка, робіть. Слідуючий момент. Нам треба буде натерти сир. Я зараз попрошу, будь ласка, натирайте на крупну терку. І шинка у нас є. Шинку треба буде нарізати такими невеличкими кубиками. Ви можете брати, натирати вже. Шинку нарізуємо маленькими кубиками. Можна її теж натирати на терці. Так як у нас одна тільки терка, то будемо її нарізувати такими маленькими кубиками. Можна нарізати дуже-дуже дрібненько. Так тонесенько, щоб вже було зручно і швидше. Нарізаємо на такі тоненькі пластиночки, потім їх переріжемо ще на кубики. Можна так пластиночками залишити, можна ще подрібнити. Тобто це вже кожна господиня готує за своїм вже уподобанням. І будемо то насипати у тару. Будь ласка, ставайте. Дівчата, виходить у вас? Молодці. Давайте спеції приберемо, щоб вам було зручніше, так? І змащуйте. Рівномірно змащуйте, щоб була скориночка у нас рівномірна така. І приготуємо такий смачний сніданок. Молодці, дівчатки. Получається, натирати? Так, тріть сильніше. Так, отако можна нахилити, щоб було зручніше. Яйця треба обробляти дезрощеним, я вдома думаю, що ніхто не буде цього робити, але бажано, щоб хоча б їх помити, щоб змити цей бруд. Шинку можна замінювати грибами пасированими, можна і перець брати салатний. Тобто можна теж готувати ці інгредієнти до яєчні з гарніром, будь-який, який ви побажаєте. Зараз можна ще брати ще і кабачки є, і сині, пасерувати ці овочі з цибулею та морквою, робити такі овочеві сніданочки до яйця. Теж буде дуже смачно і корисно. Давайте, знаєте що, розвернемо трошечки, дивіться, отако. Бачите? У нас все гарненько стало. Ще один змащуйте. Все, ви вже виконали завдання. Давайте ніж. Якщо ви хочете, можете підійти ось допомагати шинку нарізувати. Так, щоб було швидше. Давайте вам верну ваш ніж, будь ласка. Нарізуйте шинку або перекладайте шиночку, поки дівчинка нарізає. Допомагайте один одному. Так, можна ножиком, можна руками. Бачите, треба допомагати на кухні один одному. Так, тости у нас вже готові. Дівчата зараз доготують шинку і сир.
Отже, сир готовий, шинка готова, нарізана. Що будемо робити далі? Слідуючий момент, будемо вже оформляти нашу страву і ставити запікати. Недільний сніданок триває, прокидайтеся всі, хто щойно прокинувся приєднатися до нас, тому що в недільному сніданку сьогодні не просто смачна страва, а ще й дуже співоча і весела. На нашій кухні дружня команда вокальної студії «Унісон». Так, дівчата? Так. А ви коли щось робите вдома, ви співаєте? Так. Так. Ну і сьогодні ми почуємо, як співають деякі з них. Ну а ми готуємо яєчню на тостах. Ми натерли сир, подрібнили шинку, змастили тости вершковим маслом і поклали другою стороною, як неправильний бутерброд. Так. І будемо робити далі щось. Формувати вже страву саму. Тож, треба подивитися, щоб у вас тости ваші лежали рівно. Чому? Бо ми зараз будемо наливати яйце, щоб воно не перехилялося. Ось, бачите, у нас така хлібна така скориночка. Давайте її перевернемо іншою стороною, так, щоб вирівняти. Бачите, бо деко теж має такі от свої форми. Подивитися, щоб все у нас було рівненько. Бачите, дівчата? Слідуючий момент, ми з вами насипаємо сир і шинку шарами. Десь приблизно, щоб завтовшки була 1.5 сантиметра завтовшки. Робимо таким чином. Сир укладаємо, да? Ой, гірочкою, щоб він розподілився гарненько. І робимо таке заглиблення для того, щоб у нас зберігався жовточок посередині, розумієте? І далі робимо так само шиночку. По кругу, по колу такому робимо таке гніздечко, як би можна сказати, для нашого яйця. Гніздечко для яєчка. Так, для яєчка, правильно. Вершаве. Так, да, будемо балакати. Тобто це таке зробити треба заготовочку. Зможете зробити? Будь ласка, підходьте, прикрашайте кожне свою страву, да, будемо оформлювати, щоб ви один одному не мішали. По черзі, будь ласка. Насипайте, не бійтеся. Давайте, може, ложкою вам дам, буде вам зручніше. Розсипаємо такі гірочки, щоб ви вже швидше їх розрівнювали. Да? Під час запікання він буде розплавлятися, це буде дуже смачно. Молодці, старанно так все виконуєте. Дивіться, у вас однакова кількість сиру. На мій погляд, це тут дуже маловато сиру. Да, додайте трошечки. Цей сир під час випікання розплавляється і робить таку, знаєте, як зв'язувальну масу. Тому шинка теж залишиться там у вас на вашому тості. На краєчки теж сир трошечки розправляйте. На краєчки розправляйте таке. Робіть заглиблення, щоб було де жовтку поміститися, да, щоб яйце у вас помістилося добре. Інакше воно буде проливатися. Дивіться, це треба тепер з дека підняти всі ще продукти, ті, що ви бачите, вони посипалися. Ви піднімаєте їх, да, бо вони потім пригорають будуть на противень. І тоді дуже важко буде мити посуд. Так, ви миєте вдома посуд? І я. Подобається? Ні. Ні, не подобається, тому давайте, як справжні господині, робити це так, щоб було на це мало часу, да, витрачалося. Так, зробимо все гарненько з вами. Стіночки порівняємо, да, з вами таке. Гніздечко. І тепер треба випускати яйця. Ви вмієте розбивати яйця? Так. Давайте я вам покажу одне, а ви потім... Акуратно розбивати яйця. Да. Зараз ми це перевіримо, да, ваші всі здібності, да, можливості ваші. Берете ніж, берете яйце, так посередині сильно розбиваєте, потім
два пальчики таки оставляєте і випускаєте обережно яйце. Бачите, де буде у нас? Так, ми його будемо трошечки якби ловити, да. Значить, стіночка, бачите, воно знайде собі. Ну, майже частина залишається, це вже добре. Жовточок треба порівняти і буде нормально все. Так, залишилось воно на все. Порівняли собі, допомогли ножем. Тож, хто буде слідуючий, будь ласка, підходьте, розбивайте, давайте обережненько, а ми будемо з вами допомагати. Обережно, так. Да. Розкриваємо. Нижче, так, да, обирайте. І так, да, поступово. Все нормально, молодці. Там уже, якщо буде, то воно все одно залишиться на декі. Воно запечеться і буде просто тоді вже яєчнею. Я зрозуміла, або тости треба більше, або яйця менше. Менше, може бути, так, да, теж підбирати. Слідуючи, будь ласка. Так, молодець. Обережно, обережно тільки. Так. Притримуйте, да, обережненько розподіляйте. Да, вони там щільно прилягають один до одного, бачите, тости. Тоді ще можна ставити на деко сразу стільки, скільки поміщається один до одного. Тоді вони будуть один одного притискувати і буде тримати. Бачите, розподіляємо рівномірно. Так, молодець, слідуючий у нас. Так, треба раз щільно бити один раз, старатися, щоб не набивати шкарлупу. Бо при розламуванні потім вона може потрапляти до вашої страви. Так, нормально. Слідуючий, хто у нас ще не розбивав. Молодець, ти як заправна кухариха, да, господиня, кухар. І останнє яйце. Сильно. Так. Так, пальчиками великими треба так розкривати, ага, саму шкаралупу, розумієш? Бачиш, вийшло. О, вийшло, бачиш, яка ти молодець. Тепер вдома ти будеш найсправніше у розбиванні яєць. Слідуючий момент. Після того, як ми вже розбили яйця, в білочок треба присипати сіллю, а жовточок посипається перцем трошечки. Жовток не можна посипати сіллю, інакше воно потім побіліє при запіканні, будуть білі плями. Нам цього не треба. Будь ласка, сіль, перець. Беремо сіль, посипаємо білочок навколо. І використовуємо перець чорний, мелений, для того, щоб посипати жовточок. Таким чином у нас буде яєчня. Будь ласка, беріть один сіль, один. Так, молодець. Приходить, дівчата? Ще трошки сиру можемо ще додати, да? До наших страв. Перець добре видно, да? Де вже є, де немає ще. А сіль не видно, да, тому дуже обережно. Можна спеціями ще присипати за смаком. Кожної родини є якісь такі свої подобання. Так. Все, цю страву тепер ставимо запікати на 3-5 хвилин при температурі 200-220 градусів. Як вправно у вас? Ставимо випікати, да, вставляємо температуру 200-220 градусів на 3-5 хвилин. Дякую вам за роботу, дівчата, будемо чекати. Ну що, дівчата, подивіться, яку ми гарну страву з нами приготували на сніданок до наших дітей.
любих матусь, да? І тепер нам її треба ще прикрасити і подати гарно. Тому що є така, таке прислів'я, да, що вміла готувати, ще й треба вміти подавати, да, нашу страву. Беремо наш вже готовий тост з яєчнею, укладаємо на тарілочку таким чином. І можна ще прикрасити трояндочкою з помідори. Я покажу зараз, як вона готується, і ви потім будете повторювати. Вирізуємо з помідора і нарізуємо на такі тоненькі пластинки. На тоненькі такі пластиночки, бажано, щоб ви вміли однакові завтовшки. Чому тоненькі? Що при скручуванні вони гарно укладаються і потім закручуються дуже легко. Розуміли? Так, до середини. Нам цього буде досить. Дивіться далі. Отаку, як воно є, по черзі. Да? Отаку розправляється в таку стрічечку. І ця стрічечка по черзі закручується. Так, щільно притискуємо. Я вам допоможу. Так, притискуємо одна до одної пелюсточки. І закручуємо в трояндочку. Готову трояндочку зараз переложимо до нашої страви і таким чином прикрасимо її овочевим таким гарніром ще. От таким чином. Бачите? Такий буде у нас сніданочок, будемо подавати нашим рідним. Спочатку лист салату покласти треба. Ось, да, беремо лист салату. Якщо у вас маленькі листочки, і так вкладаємо листочки, щоб вони у нас були по колу. На стіночки посуди не можна нічого, щоб лежало, розумієте? Це є такі вимоги. Листочки таку можна покласти таким віялом, так? Дивіться, якщо вони маленькі. І посередині покласти ваш тост. Будь ласка, беріть, вкладайте. Так, дивіться, як воно гарно виглядає. Тепер прикрашати будемо помідором. Беремо, нарізаємо тоненькі пластинки. Тоненькі-тоненькі бажано, так? Це товсто, старайтеся тонкіше нарізати, інакше вони потім не скрутяться. Так, якщо при нарізанні у вас виходять такі потовщені пластиночки і розочка, трояндочка потім не скрутиться, то ви вже не розчаровуйтесь, їх можна просто викласти гарненько такими пелюсточками. Зараз ось наріжемо, да, і попробуємо її скрутити в трояндочку. Я так гадаю, що вона вже не скрутиться. Тому ви не сильно розочаровуйтесь, добре? Тепер дивіться, так як ви нарізали, перекладаємо, да, в таку стрічечку і будемо спробувати скручувати. Беріть, скручуйте. Отаку. Першу прямо загинайте, таку, не бійтеся, щільненько так притискуйте. Так, і далі підкручуйте, підкручуйте і збирайте її в трояндочку. Да-да-да-да-да, отаку. Молодець, бачиш, в тебе такі чарівні ручки. Таку трояндочку щільненько притискуйте, переставляйте отак всі до куточок. Так, молодець. Приставимо, молодець, так, все вірно. І можна ще серединку таку поправити її, щоб вона у нас була красива. Будь ласка, ставте свою страву, да, до готових. І будемо запрошувати наступну, так? Господиню, яка буде готувати. Молодець, все вийшло вірно. Треба, щоб у нас в страві було все гармонійно, так? Так, молодці. Перекладаємо і тепер будемо готувати собі прикрасу. Обережно так, щоб не порізати ручки. Тримайте та щільно її. Тоненькими пластиночками, так, ви пам'ятаєте. Бажано тоненько вирізати. Так, прорізуйте, так. Да. Все вірно. Все, вже до середини дійшли, да, вже досить. Ставимо, да, таку стрічечку, як воно є, так по черзі, да, правильно. Виставляємо в одному рівні. Так, все вірно. Тепер перше добре закручуйте, прямо набійтеся, да, загибайте, загибайте, да, щільненько. І тепер таку крутіть, крутіть, крутіть. Чим щільніше ви закрутите, тим буде гарніша трояндочка, вона буде щільніше триматися. Так, так, так. Не бійтеся, крутіть туди цю сторону. Так, а цю доставляємо. Молодець. Приставляємо. Ставимо колобу. Ми потім доставимо, якщо. Туди, так. Краще тут. Угу. Давайте допоможу вам. Трошечки пелюсточки, коли от ви крутите, їх треба їх розтягувати, угу. Щоб воно отако закручувалося, розумієте, поступово. Тако. Розподілялося рівномірно навколо вашої квітки. Тоді вона буде така пишна і гарна.
розумієте, так? Угу. Таку ми вже з вами виправили. Вона вже має гарний вигляд, так? Все, ставте, будь ласка, до нашого теж кола. Дівчатка, хто у нас наступний, будь ласка? Тоненько-тоненько бажано. Таку візьми, як притимуть, так ось. Так, отакого з двох сторін, бачиш? І отаку можна ще прорізати тоненько. Ну все вже, буде досить. Перевірніть отаку таким чином, ви виставляйте тепер з великої до малої. Угу. Подивіться, от ще була така помилочка, дивіться, у вас листочок вийшов на полятки, на борти тарілки. Цього так не можна робити, треба, щоб у вас трава була така скомпонована. Бачите, що воно було такі по колі, тоді воно буде гарно виглядати. Так, тепер не бійтеся, да, щільненько закручуйте, тримайте, щоб воно у вас все було гарненько. Не бійся, все нормально, молодець. Гарно розставила, так, всі пелюсточки, молодець. Так, ось отак, протисни, не бійтеся такого, протиснула і переставляйте. Тримайте, так, щільненько, переставляйте. Молодці, так, молодець. Бери тарілочку, так, виставляю наш рядочок. Так, і остання нас залишилась господиня, будь ласка. Вас запрошуємо. Та ще не буде з пальчики. Тоненько нарізаємо пластиночки. Стій. Так, отако. Прорізуючи, бачиш? Так, потім іде слідуюча пластиночка, тоненько. Бажано тоненько, да? Ми з вами повинні робити все вірно, щоб все вийшло гарно, так? Такі тоненькі пластиночки зможеш нарізати? Давай. Молодець. О, це вже дивіться, яка пелюсточка, да, вийшла гарненька, тоненька. Треба навчатися, да? Я вас всіх запрошую до нас на навчання. Миколаївський професійний промисловий ліцей, де будемо з вами відпрацьовувати ці вміння і навики. Так, по приготуванню, прикрашанні. Так, тепер першу закручуємо, щільно-щільно так притискую. Притиснула так трошечки, перенось на свою тарілочку, клади. Тримай, так, так щільненько. Так, молодець, да, все виправила, молодець. Тобто ще одна теж господиня у нас зробила свою роботу. Дівчата, що можна запрошувати наших любих матусь, так?